Вони запросто можуть перетнути дві суцільні, підрізати, проїхати тротуаром, аби не стояти в пробці, бо їм треба їхати і все. А також вони можуть припаркувати свій автомобіль так, що він не дасть проїхати іншому транспорту зовсім, і тим самим створити величезний затор. У народі таких водіїв називають олені. Як багато таких горе-водіїв розвелося у Харкові, про це я дізнаюся у харківських патрульних. Якщо ви готові, то приступимо. Дмитро, ось ті відео, які ширяться у соціальних мережах, майже щодня харків'яни фільмують, викладають порушення правил дорожнього руху. Патрульна поліція Харкова якось реагує на ці порушення? В будь-якому випадку ми реагуємо на будь-які звернення, які надходять до патрульної поліції. Якщо людина стала очевидцем саме створення якоїсь дорожнього аварійної обстановки на дорозі чи грубого порушення правил дорожнього руху, ми закликаємо повідомляти про ці випадки на лінію 102 і комунікувати з нами і надавати інформацію, аби патрульні поліцейські вчасно реагували, оскільки системні правопорушники, вони патрульні поліцейські їх виявляють і притягають до адмінвідповідальності. Також ті люди, які звертаються, ми можемо додатково там опитати, долучити до матеріалів справи, притягнути до відповідальності там особи, яка грубо порушила правила дорожнього руху. Тобто навіть якщо порушив і вважаєш, що патрульні не побачили, а хтось це зафільмував, все одно ви їх знайдете? Так, у випадках, якщо буде звернення відповідне, патрульні поліцейські будуть вживати заходів для розшуку правопорушника. Дмитре, я не розумію, що є серед порушників ті, які полюбляють паркуватися там, де заборонено. Ось приїхав, зупинився, поставив свою автівочку і пішов по справах. І не хвилюю, що там заважає проїзду транспорту і така інша ситуація. Чи є такі проблеми у Харкові? І як ви, як патрульна поліція, можете боротися з порушниками паркування? Загалом, любе велике місто, воно не позбавлене таких проблем. Перш за все, потрібно пам'ятати водіям про існування 15-го розділу правил дорожнього руху, це правила зупинки та стоянки транспортних засобів, їх належно виконувати. Щодо порушень правил зупинки та стоянки, це є адміністративна відповідальність саме за частину першої статті 122, це штраф у вигляді штраф 340 гривень. Патрульні поліцейські вправі винести цю постанову на місці правопорушнику. Якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху або створює загрозу для руху пішоходів, то відповідно постанова складається за частиною 3 статті 122. Сума штрафу в цьому випадку складає 680 гривень. Якщо водія патрульні поліцейські не можуть виявити і все-таки є суттєва перешкоджання дорожнього руху, то такий транспортний засіб підлягає переміщенню на спеціальний майданчик для того, щоб усунути це правопорушення. Где-то пропустил знак, ну, может быть, да. А вот это место парковки для оленей. А что вы имеете против оленей? Прекрасное, доброе животное. Что? А нарушать правила дорожного движения можно? Если пропустил знак, то у меня полиция штрафует. А почему вы паркуетесь в запрещенном месте? Ну так это же не полиция. Ну вы нарушаете. Ну что, ну значит меня полиция штрафует, не переживайте. Почему паркуетесь? Откройте, пожалуйста. Вот так вот. З свого боку, патрульна поліція Харківської області закликає усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів, до неухильного дотримання правил дорожнього руху в повному їх обсязі та взаємоповазі на дорозі. Нехай ваша інформація, Дмитре, як то кажуть, водіям у вуха, і нехай рух у Харкові буде спокійним, і порушників правил дорожнього руху у нас не буде. Дякую. Дякую. Ігор Безкровний та Ігор Луханін, Харківські звістя.
Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.